Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про Юра Е8. Може навіть про її історію. Історію чому? Тому що це, допустимо, Е8, скажімо так, першого випуску. Після цього були покращення. Наразі буде, скажімо так, навіть п'ята версія. Це перша, потім була друга, третя, четверта і п'ята. Це четверта, сучасна п'ята тільки виходить. То дивіться, якщо ви купуєте собі нову, це в чорному кольорі машинка. Буду зараз її розкривати і розповідати про неї, як вона виглядає, що йде в комплекті, які функції є. Тож, її ціна 61 200. Якщо ви погуглите Юра Е8, EC, ви побачите, що в офіційних мережах вона дорожча. З офіційною гарантією 5 років в сервіс-центрах, якщо ви там проходите реєстрацію на сайті. І, по суті, 5 років ви не будете мати клопоту. Ну, звісно, давайте так, роки 3 вона у вас попрацює, а потім все одно треба або в офіційний сервіс віднести, щоб вам дорого розібрали, заверний блок помили, змастили, замінили ущільнення. Або зробити це самостійно і втратити 2 роки гарантії. Це на ваш смак, звісно. Але варіація така є. Кавомашини дуже надійні, варять дуже смачну каву. Для Юра це модель великих кавомашин, скажімо так. От є невеликої конструкції, це великої конструкції. Тут іде великий заварний блок. Ця модель початкового рівня. Це який плюс, значить, нам? Ми отримуємо багато функцій, але отримуємо деяке здешевлення. Здешевлення в основному по корпусу і невеликому дисплеї. Але при тому ми отримуємо смак гарний, набір напоїв гарний, як в більш дорогих машин, в більш дорогих, які коштують рази в 1,5 більше. Там ми отримуємо невеличкі фічі, але якщо ви придбаєте цю модель, то, по суті, ви зекономили. Ви зекономили і отримали майже все, що треба звичайній людині. Бо, допустимо, якийсь там гарний молочник і там невеличкий додаток на капучинатор, і переплачувати за це в 1,5 рази, це, як на мене, дуже по-багатому. Тож, для прикладу, це в нас моделька 17-го року, пробіг в неї 14 тисяч шок, після повного ТО вона 16 тисяч коштує. Вари нормально, піне гарно. Давайте так, зараз 26-й рік, кавомашині 9 років. Тобто навіть якщо у вас оця нова машина пропрацює 9 років, після цього вона зможе готувати класну каву. Навіть так. Тож вперед, давайте розпаковуємо нашу EC E8. Обережно розкриваємо. Має компактну коробку. Компактна це зроблено не для вас, не для вашого задоволення, а для того, щоб компанія економила. Знову ж таки, повертаємося до того, що ми отримаємо максимум функцій за невелику, як для бренду, ціну. Звісно, за ці кошти ви можете придбати собі або 2 якісь дешеві кавоварки, або щось там супер мегафункціоналу від більш бюджетних брендів. Але Юра це як дорога машина, як BMW. Якщо ви купуєте, ви отримаєте те, чого в більш дешевому сегменті ви не отримаєте. Повагу знайомих. Це теж важливо. 5 років гарантії, як пише, наче так і є. Так, продовжуємо відкриття. Так, оп. Іде інструкція гарантія українською мовою. З 7 даними. Це треба зберігати, звісно. Тут в комплекті йде інструкція і міжнародна гарантія. В німцях ви можете собі заповнити гарантійний талон, відправити його по пошті і отримати гарантію 5 років. У нас це виконується на сайті. В подарунок ідуть таблетки для очищення. Це для кавової системи, 1 фільтр, мірна ложечка. І під цим іде наша кавоварочка. Давайте обережно її здобудемо. Ось вона. Так. Знімаємо обережну плівку і бачимо. Тут фірмовий контейнер для чищення. Як ним користуватись? В нього наповнюєте відсік з якимсь входом хімію для чищення, а
ленький, відсік буде натікати у нас відпрацьована вже хімія. Дуже гарна ідея від компанії і засіб для чищення молочної системи теж в комплекті. Це ми складаємо в коробочку і дивимося нашу кавоварочку ближче. Тож, кавомашинка має гарний чорний глянцевий дизайн. Має вихід носика гарячої води на передній диспенсері. Це для чого? Для того, щоб ви отримали собі правильне американо, кавомашина сама буде додавати воду. Це в нас вихід, він рухається, звісно, для високих чашок, для лате капучино. Тобто будь-який молочний напій буде виходити звідси. З носика дальнього виходить кава, з переднього виходить пінене молоко. Смітничок з піддончиком. Нова форма решіточки. Зараз ми повернемося до нашої класичної Е8 і подивимося, як вона виглядала і як мінявся дизайн за роками. Тут такі закруглення, тут у нас дисплейчик. Дисплейчик 2.8, наскільки я розумію. Він з кнопочками, які закриті панельками. Тобто, в принципі, я вам зараз там картинки додам до цього відео, щоб ми не розбирали. Відсік для зернової кави. Лючок з регулятором помолу та відсіком для меленої кави. Теж. Керування максимально просте, смак кави максимально смачний. Якщо ми повернемося до нашої старої версії, то, в принципі, різниця в нас видна. Тут інший у нас капучинатор, інший передній носик і менший дисплейчик. Звісно, дизайн трохи вже застарілий, називаємо його так, але все ж 9 років і кавомашина нова явно була покращена. Тож, які основні плюси цієї моделі? Отак легко і просто. Всі напої, які треба, тут є, то Flat White, лате капучино, еспресо американо. Ви, якщо хочете класний напій, 100% його тут знайдете. Дивіться, система PEP, покращення якості кави, працює на напої еспресо. І також на минулих версіях був наче напій Ristretto, наскільки я розумію, на цій моделі його прибрали. Компанія робить машину максимально логічною і максимально простою для користувача. Тобто, якщо ви хочете, ви собі обираєте еспресо і вперед отримали супер смак. Так, заварний блок Юра – це основна їх гордість. Він майже без особливих змін використовується в цих машинах досить довго. Досить довго я маю на увазі, з невеликими додатками, такими фічами, скажімо так. Їх покращують потрошку. Цей блок існує вже, я не знаю, років під 20, напевно. Да. Це настільки вдала конструкція, що працює і працює. Сам блок, в принципі, наскільки часто рекомендовано міняти? Я би рекомендував 1010. Тобто 10 тисяч порцій ви користуєте десь, потім можете замінити блок. Звісно, можна просто замінити на ньому резинки, але майте на увазі, що новий заварний блок буде варити краще, бо крім резинок, ущільнювачів, в заварному блоці знашуються пластикові деталі. Тут нічого не зробиш, тут так є. Тому в мене є такі вживані заварні блоки з Німеччини. Вони своє відпрацювали, а деякі відпрацювали менше. Такі я собі беру. На запчастини всякі випадки бувають. Буває в гарному заварному блоці ламається якась пластикова деталь. Не без цього бренд, хоч і відомий, і своєї якості в гарну сторону виділяється, бувають щось поставники підводять. То таке. Так, передній капучинатор. Теж супер річ, дуже просто вона розбирається, натиснули, потягнули вниз. Тут знімається цей носик, знімається оця деталь. Якщо ваша машина в якийсь момент, це в принципі жикльор називається, почала погано пінити, зняли, промили і вперед
Якщо ви користуєтесь чистою водою, у вас не буде проблем. Тобто, якщо ви, звісно, будете заливати жорстку воду, можна внутрі кавомашини пошкодити деякі деталі. А так, якщо є проблеми з піненням, 95% запитань це просто до переднього капучинатора. Кавові зерна, які ці машини переварює, в принципі, можна засипати будь-які. Це машини для якісної кави. Якщо ми беремо світле обсмаження, гарну арабіку, супер, справиться. Темне обсмаження я не рекомендую, якраз тому, що ці машини гарно виварюють каву, ви собі з поганої кави ви отримаєте поганий смак. Все просто. Тобто, купили дешеву спалену, відчуваєте аромат, що вона пахне спаленим чимось або вугіллям взагалі, так ви це і отримаєте. Якщо ви відкриваєте світле посмаження, вдихаєте там супер квіткові смаки, ви це все і отримаєте. От якраз ці машини з цим гарно справляються. Ці машини можна ставити в магазин. В принципі, в офіс. От представте, стоїть у вас десь або на касі, або в вітальні такий чудовий апарат. По-перше, у вас буде і повага покупців, або гостей вашого офісу, магазину. А по-друге, суперсмак. Це ж не просто так. Одна справа повага, інша, що людина вип'є чашечку кави і зрозуміє, що з вами приємно мати справу, бо ви не шкодуєте коштів для задоволення своїх улюблених знайомих, друзів або клієнтів. Ну і коли час буде міняти вашу кавомашину на нову. Давайте так, повернемося до німців. Вони роблять цей крок, коли треба міняти заварний блок, то кавомашина пройшла 1010 чашок, використовували брудну воду, знищили мультиклапан. І та функція в сервісі коштує десь коло 200 євро в Німеччині. У нас, звісно, буде дешевше. Плюс 1010 порцій. Я б рекомендував би міняти ще кавомолку. Дивіться, цього ніхто не робить. Але кавомолка – це той пристрій, який вам формує каву в шматочки, які будуть гарно виварені, з якої ви отримаєте напій. З часом будь-яка кавомолка отримає знос. В основному жорнова, то ті частинки, які мелять каву. І вони окремо не продаються. Вони існують китайські, в мене, звісно, є, але я хочу сказати, що китайські відповідають десь оригінальним з пробігом 5-6 тисяч порцій. Так. То китайці не можуть точно зробити ідеальну копію. Верніше, можливо, можуть, але не за ті кошти, які ми їм пропонуємо. А якби вони продавали за 50 євро журнала, їх би ніхто не брав. Щось таке, замкнуте коло, коротше кажучи. То кожні 10 тисяч порцій, якщо ви заміните собі кавомолку на нову, ваша кавомашина заграє новими фарбами. Тобто у вас завжди в майбутньому буде можливість покращити смак кави з вашої кавомашини, навіть якщо ви не захочете з нею розставатись. Або, якщо ви придбали собі вживану юра, оці два кроки, давайте так, новий заварний блок, нова кавомолка, дозволить вам кавомашину оживити, зробити її більш крутою. Не без того. Тож, повернемося до нашої героїні. Юра EC тепер в мене на продаж коштує 61 200 гривень. Це у нас на... яке сьогодні? 4-5 лютого, десь так. На цей час, бо гривня у нас, ви знаєте, постійно любить міняти свій курс в меншу сторону. На цей час кавомашинка крутезна, яка буде вам довгі роки приносити задоволення. І в якій ви не будете переплачувати за додаткові фічі, як то там нова насадочка на капучинатор, якісь там функціонально-програмні напої або великий дисплей. Звісно, великий дисплей то я видумав, це гарно і хотілося б таку річ, це модель S8. Але там переплата буде від цієї моделі 1020-25. Чи воно вартує? Складно сказати, кожен для себе вирішить. Але ця модель 100% супер крутий вибір по якісті юра за, називаємо цю ціну адекватною. Все ж таки для юра вона адекватна. Вона велика, вона серйозна, але у вас буде серйозна машина на довгі роки, яка буде вас радувати класною кавою. Тож так, дякую, до побачення.